Ну що ж, дорогі друзі, з посмішкою на обличчі продовжуємо другу годину нашого прямого ефіру. Програма «Новий день». Ради вітати абсолютно усіх, хто прокидається з нами, хто щойно долучився. Сьогодні навіть по-особливому ми раді вітати наших телеглядачів, тому що сьогодні ми готуємось до найвеличнішого свята усіх і дорослих, і малюків, до Дня Святого Миколая. Ми сьогодні даруємо подаруночки в студії і один одному, і нашим телеглядачам. У нас навіть ялиночка від радості почала сяяти. А Савіцький, розумієте, буде різочка, тому що я не встиг ще привітати усіх абсолютно наших телеглядачів, вона вже вихватила мене. А мені різочка не буде, мені вже Святий Миколай приніс подаруночок. От все оце, розумієте, все, в список піде на наступний рік, все, я запам'ятаю. Я буду дуже гарною дівчинкою, обіцяю. Так, знаєш, як в мене список? Раз, пишемо, записуємо, занотовуємо перше вже. Отак, не слухаю від тебе. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Я, Інось, тобі також хотів би розповісти нашим телеглядачам, що про Святого Миколая в Голландії діти уявляли, мають уявлення трохи інше. Уявляється, вони думають про те, що він приїжджає до них в Роттердам на кораблі з Іспанії, яка особлює теплі країни. І Миколай в'їжджає у місто на коні в супровіді двох негринят поміщників. А також він одягнений у мантію єпископа, з палицею єпископа і дарує діткам подарунки. Ти це знала? Так, Вітюня, я це знала. Я навіть знаю, що Святий Миколай створює справжнє театральне дійство під час цього святкування. І дітлашкам це дуже подобається, і вони насправді можуть побачити Святого Миколая, в якому вони вірять. Чесно, мені цікаво, чому саме от негринята. Ні, ну я розумію, Іспанія, так. Ну, з теплих країв. Так, дійсно, Іспанія, колоніальна Іспанія ще була певний час. Отож, бачимо, як це все відбувається, як це все в Іспанії, ну, я хочу сказати, в нас покраще. Мені подобається, принаймні, більше. У нас він з цілою свитою, не з одними негринятами, а з свитою. Так, з цілою свитою, розумієте, і янголятка якось є в нього, а не просто помічники. А то трохи схоже на те, впало, розумієш? Хтось до нас вже спішить, Вітюню. Поспішає, десь гості поспішають, мабуть. Тому що сьогоднішній ефір просто насичений гостями. Тому, Інусю, що, продовжуємо, мабуть, ефір, говоримо, ми заговорилися. Вітюню, а я хочу сказати, запитати тебе, я знаю, що в тебе є малий племінник. Чи будете йому щось дарувати на День Святого Миколая? Святий Миколай завдяки новій пошті вже надіслав йому подарунок. Ти знаєш, я своїй хрещениці також завдяки пошті відправила подаруночок. Сподіваюся, що вона його отримає саме срок 19 грудня. А для тих, хто ще не вибрав, що подарувати своїй дитині або племінничку, маленькій сестричці, Новий день підготував для вас сюжет, який розкаже, як же обрати подаруночок на День Святого Миколая. Давайте подивимося. Вас приветствует студия декора и флористики «Букетики». И сегодня мы с вами поговорим о подарочках для самых маленьких, для наших любимых деток. В преддверии Дня Святого Николая что же можно подарить ребенку? У нас огромный спектр подарков для детей, от самых маленьких до уже взрослых. Что можно подарить девочке? Любая хозяюшка захочет поухаживать за растением. Пускай оно будет даже маленькое, крохотное, вот такая, как вот этот орхидея фаленопсис мини. Она точно так же за ней нужно ухаживать, как и за большой. Просто она вот в небольшом декоративном размере. И для вашей маленькой девочки будет очень актуальным поухаживать за таким маленьким растением. Также девочке можно подарить что-то сладенькое, ведь мы все ужасные сладкоежки. Можно подарить вот такую вот коробочку с рафаэлками. Точно так же девочкам можно подарить вот такие вот топиарии или по-другому деревья счастья. Их огромная масса на любой вкус. В преддверии Нового года, так как наближаются новогодние праздники, можно подарить вот такого плана топиарочки. Они есть и небольшие, и есть побольше. Теперь перейдем к мальчикам. Мальчикам очень понравится складывать денежки, копить и экономить. Поэтому для мальчиков будет очень хорошо в год, тем более грядущий год, год огненной обезьяны, подарить вот такую вот копилочку. Они очень любят складывать в нее денежки и копить, что же у них там внутри есть. Также вашему ребенку, естественно, очень понравятся хрустящие денежные купюры, которые потом можно положить в вашу копилочку. Но преподнести их можно вот в такой вот конвертике, сделанной ручной работы с леденцом в преддверии Святого Николая. Очень актуально сейчас есть статуэточки с растущей живой травой. От самых маленьких ее просто поливаете, оттуда вырастет зеленая травка. За ней также нужно ухаживать, ну там уход самый примитивный, поэтому это могут сделать даже малыши. Статуэтки есть разных фасонов, есть побольше, поменьше.
разными животными и фигурками. Есть очень большие. Вот эта вся плоскость будет произрастать зеленой травкой. Есть черепашки, такие вот бегемотики. Также вот миньончики. Все для деток. Девочкам еще очень понравится работа в ракушках. Это очень необычно и оригинально. Хочу вас заметить, что все вот эти вот розочки с атласных лент сделаны вручную нашими мастерами. Также девочки очень любят сохранять всякие кулончики, цепочки и сувенирчики. Они могут все это уложить в красивую шкатулочку, которая открывается и закрывается. Они также в огромном ассортименте. Разнообразные статуэточки. Как копилочки, так и не копилочки. И собачки, и кошечки. Вот такая вот в данный момент это кошечка. Разные обезьянки разных размеров и в разном ассортименте. Есть и спящие. Это будет как намек вашему ребенку, что он у вас Соня. Или наоборот, которые ползают по ветвях деревьев. Это будет намек, что ваш ребенок очень такой вот шабурной и энергичный. На этом все. Спасибо большое. Ждем вас. Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо наш прямий ефір. І ось так на фоні гарненької ялиночки, яка вже світиться, друзі, свята дійсно. І, Інусь, я в тебе хотів би все ж таки запитати. Ти ж запитувала мене в першій годині нашого ефіру, як я святкую і які подарунки отримав. Що для тебе День Святого Миколая? І як ти взагалі святкувала, святкуєш і які подарунки отримала? Знаєш, Вітю, у мене в дитинстві була така проблема. Я дуже намагалася не вірити в Святого Миколая. Я все шукала, що батьки мені покладуть подаруночок. Мені, звісно, мама не казала так, як тобі, про те, що не будеш вірити і не будуть приносити подарунки. Але одного разу, мені так було вже рочків 6 або 7, в мене з'явилися листи від Святого Миколая. На кожному подаруночку в мене був ніби шлях. І було написано «Іночці від Святого Миколая». Я в це дуже повірила. Казала, Боже, мені Святий Миколай приніс подаруночок. Потім це був просто квест. Був лист, подивись туди, піди туди, десь за телефоном були записочки. Потім, коли я виросла, я зрозуміла, що мені їх пише мій тато, для того, щоб я вірила в Святого Миколая. І от ти знаєш, Вітю, у свої 23 роки я досі отримую записочки від свого татка. Ну як від татка? Від Святого Миколая. Просто розумієш, Святий Миколай – це батьки, це всі рідні, усі, хто люблять один одного, усі, хто хочуть подарувати в цей день свято. Тому що, ну, приємно, розумієш, прокинутися, і воно ж автоматично рука тягнеться під подушку, розумієш, раз. І ти знаєш, як ти казав, під подушку вже подарунки просто не влазять. Їх... Виросла, Інка, виросла. Виросли і Інусю, подарунки. Давай перервемося, до нас, до студії вже завітали гості, наші чарівні і прекрасні гості, це наші колеги. Ми їх раді вітати, я навіть пересяду на цю частинку, друзі, проходьте до нас. Не дарма в тебе листочок падав, Вітюню. Так, вітаємо дійсно. Вас, друзі. А, вітаємо вас. Доброго ранку. Раді вас бачити. Боже, Оля сьогодні просто неймовірна. Сьогодні неймовірно. По-особливому чарівна, я хочу сказати. Особливо, коли тобі режисер дзвонить і говорить, ти зараз в ефірі і давай швиденько. А Оля, мабуть, обирала подаруночок для Артура. Все ніяк не могла брати. Так, що ж йому подарувати? Я хочу сказати, що сьогодні... Я обирала подарунок декілька днів. А, це тебе того два дні не було на роботі, так? Так. Це ти все вибирала? Боже, біда. Я була на роботі, просто ти не була. Тебе не було. З паливою контору. Так. Отож, Олечка, що ж ти подарувала? Мені подобається, так. Я вас слухаю. Я вас слухаю. Так, дійсно, дорогі друзі, розумієте, сьогодні Святий Миколай приніс подаруночок під подушку Інусі, сьогодні приніс подаруночок мені під ялинку, ну і ми вирішили зробити такий невеличкий квест подарунками, і серед наших колег, серед наших друзів, подарунки просто, розумієте, Святий Миколай просто так в руки не передає напряму, він передає через когось. Ну і в нас є такі делегати від Святого Миколая, і Оля у нас перший делегат. Я перший делегат для Артура. Мені Святий Миколай говорить, Оля, ти повинна обирати дуже добрий подарунок, адже в мене немає часу на вас, молодь. В мене є маленькі дітки. От так, так? Ти повинна обирати сама. Як, так. Ось мені цікаво, як ти обирала для Артура подарунок, тому що... Взагалі для мене це була така проблема, чесно кажучи, Артур. Просто ти у нас новий член колективу. І... Так, особисто я тебе ще трохи не знаю, але я знаю твою мрію, з якою ти мені зі мною поділився.
Ти мрієш написати якийсь дуже добрий сценарій до історичної фільму. Я тому вже просив мені, я не пам'ятаю. Наша Артурчика була в Орі. Оля, ти повинна придбати золоте перо для Артура. Золотого пера, на жаль, не було. Жартиця влетіла. І я так подумала, що ти не мені так подобається. Хотів би тобі подарувати каблучку із діамантом, проте не було, тому я вирішив тобі подарувати ручку. Я думаю, що це такий дуже добрий подарунок. Боже, рекламує, як телемагазин. Так, мені вже купити хочеться, яка ціна. А мені вже цікаво, що можна на 2 секунди? Ні, не можна. Тільки сьогодні, унікальна ціна, розумієте? Тільки у нас, тільки я. Тільки від Олечки Родої. Ця річ повинна мати хазяїна. Ця річ впливає на долю господаря. Це незвичайна річ, це магічна річ. Олечка, це не приворот? Це не приворот. Приворот я вже зробила зараз. Так, я ж бачу, Артур мій відданий шанувальник. То давай вже не тягни резину. Так, я люблю дуже багато дарувати подарунки. А то хто мені сьогодні теж буде, да? Ні, тренувка. Подарунок, Олі. Так. Зараз, це ще один подарунок. Це ще один подарунок. А це магічна куля. О, Оля. Це так вона звучала. Це магічна куля. На будь-яке запитання, яке ти задасиш, і вона тобі дасть відповідь. Я даю тобі право першості задати якесь питання. Може, і складеться у нас усіх кар'єра. Давайте не будемо зараз ні. Ну давай. Давай таку, давай спробуємо. Ну добре. І вона тебе треба повтати дуже добре горизонтально. Так, ну добре, чи буде новий день виходити в новому році? Давай. Дуже актуально. Тримаємо пальці. Ні, похоже. Так, ти не добре спитав. Дайте я. Ні, друзі, з нового року ж не буде на новий рік виходити. Можливо, з нового 2016. Не можу сказати. Ні. Просто неправильно сформулювати. Спросите позже. Друзі, спросите позже. Дай відповідь, яку я хочу. Спросите позже, розумієте? Тут є хороші відповіді, чи нема? Ні. Давай їм усім, не щаслива рука. Мало шансу. Ще рівна куля. Ти добре сформулюй питання. Чи буде програма «Новий день» з ведучими Віктором Дяченко та Інною Савіцькою? І більш нікого. Виходити з 2016 року у новому форматі, з новими рубриками, з новим настроєм. І? Дуже добра, позитивна відповідь. Давай. Должно бути так! Вот! Я навіть покажу зараз, можете навіть показати. Должно бути так, бачите? От. Просто ми навчимо користуватися, Інуся зробить тобі майстер-клас. Ну зате посміялися класно. Так, передаю. Я ще вчора зателефонувала і Артур говорив, я тобі обрала подарунок, я думаю, що він тобі сподобається. Дивись, не тільки тобі сподобався, а всім. Олечка, ти також заслуговуєш подарунка за там звичайну кулю, яка зробила такі нам непередбачувані передбачення. От так. Ну, я спершу хотів сказати, що так, власне, ти, Оля, дуже трапила з подарунком, бо, ну, я, власне, люблю різні фільми дивитися, там, особливо американські, часто фігурується така куля. І я, якби, щиро признатися, то зізнатися, то, власне, мріяв колись у себе мати таку кулю. Здійснила таку мрію! Оля прочитала мої думки, власне. Оля, подивіться на Олю. Тобто ти трапила. Я, власне, так, вже приготував тобі теж подарунок. Я не буду так довго рекламувати, я буду... Я, власне, теж так думав, що тобі подарувати. Ти, на жаль, не ділилася зі мною своїми мріями, наскільки я пам'ятаю. Ось так! На жаль. Я, якби, це імпровізував. Але, ну, сподіваюся, тобі також подобається. Це, власне, така рамочка тобі. Але ти завжди усміхаєшся, вона завжди така позитивна, тому я хотів би, щоб тут була... Олечка, тобі необхідно так, ставити твоя, тобі свої фотографії твоя... і покласти на стіл Артура. Завжди не вийшло. На своєму я думаю, що ця рамочка заслуговує на більш таку масштабну фотографію. Я думаю, що новий день разом сфотографується, і я собі поставлю її. Боже, як це ми. Бачиш, у мене теж багато подарунок. Так. Звичайно, він пакет потім подарує. Після програми, так.
Так, День Святого Миколая, це якби, ну, таке свято, так, особливо для дітей, воно таке важливе. Якби в такому святі завжди повинні фігурувати солодощі. Тобто ось такий Миколайчик чи шоколад. Я не забув поділитися. Ну, і пакет і сам пакетик так. Як приємно! Без пакетика ніяк. Класний подарунок. Класно, друзі, ось так, бачите. А позитив... У мене теж три подарунка, і тебе три подарунка. Боже, ви зійшлися. Ви розумієш, так зійшлися з Олі. Так, вони зійшлися. Тож, друзі, прозвучала фраза, і Олечка наша дуже гарно побувала в своїх подарунках. Я знаю, яке фото буде, знаєш, яке весільне. Все. Я вже це навіть бачу. Так, передбачимо зараз. Дивіться. Зараз передбачимо. Поки наш Вітіння буде передбачати, я хочу сказати, що... Без, глянь, без сумнівів. Зараз. Да, без сумнівів. Олечка, ну, Вітя такий пророк. Я повернусь до теми, яку я почала казати. Вітя дуже любить мене перебувати в ефірі, якщо ви не помітили, шановні телеглядачі. Наша Олечка не тільки гарно рекламує. Та дай про Олечку сказати, дуже Вітя. Не тільки дуже гарно рекламує свої подарунки, вона й дуже гарно знімає сюжети на «Смачний ранок», де також рекламує дуже смачні і гарні страви. Боже, золоті руці. Це чула б це наша режисер. Та думаю, вона чує. Вчора допомагала нам монтувати, то...